На жаль, чоловіки, напевно, самі цього не розуміючи, з перебільшеною турботою і відношенням до жінок, роблять жінок такими більш спокійнішими, не дають їм стати сильнішими і бути з ними на рівні. О, ну, майже, перекину. Лягай, лягай, лягай. Танчик, ложись, блядь. Лягай, блядь, сука. Я таких слів захоплення в свою сторону ще ніколи не чула. Всі казали мені одне й те саме. Олена, в тебе яйця більше, ніж у деяких наших хлопців. Ти одна із найкращих, тому що те, що ти там робила, це заслуговує великої поваги. І після цього все змінилося. Кожна жінка у війську мусить доказати те, що вона гідна бути так само на тій самій посаді бойовій і воювати на рівні з чоловіком.